Феміда проти Оксани Баюл. Олімпійська чемпіонка з фігурного катання з України здійснила другу спробу відсудити 50 мільйонів доларів, але вдруге зазнала фіаско. Відповідачами стали держава Україна, приватна особа Джозеф Чарльз Лемір, а також дві офшорні компанії. Спортсменка ще 4 роки тому подала позов про комерційне використання її імені до Федерального суду Каліфорнії. Там його не задовольнили, але адвокати на цьому не зупинилися і подали апеляцію. Але апеляційний суд 9-го округу США перегляд справи відхилив, назвавши вимоги фігуристки безпідставними.